нові подробиці пограбування ювелірки у столиці. Третій день протестів у Румунії, сотні постраждалих. І як правильно зібрати Маковійчика. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини, я Ольга Бондарчук. Добрий день. На Донбасі вже сьогодні вранці поранено українського військового. Ще двоє зазнали бойових травм напередодні. Окупанти майже 60 разів відкривали вогонь по укріпленнях армійців. Атакували з гранатометів та кулеметів. А на окремих напрямках застосовували БМП і протитанкові керовані ракети. Зокрема, били по околицях Кримського, Новотошківського, Золотого і Майорська. Від початку цієї доби найманці 8 разів обстрілювали позиції об'єднаних сил біля Водяного і Широкиного. Спостерігачі ОБСЄ виявили на окупованих територіях нову російську військову техніку, десятки танків та артилерійських систем. Також вперше зафіксовані комплекси радіоелектронної боротьби, серед них «Красуха-2» і «Беліна». Їх виготовляють тільки в Росії. Зараз вони на випробуванні. Більше про ситуацію на сході України в нашому сюжеті. Після того, як моєго мужа убили на огороді в 2016 році, я тут тільки днем знаходжуся. Тетянин будинок знову на лінії вогню. Мені 21.05 сусідка позвонила і сказала, що дім горить сусідів. Страшно, а що робити? Тут я жила з сім'єю, там батьківський дім. Звісно, страшно. Тому чекаємо скорішого миру. Фронт на околиці Мар'їнки несподівано спалахнув. За час хлібного перемир'я люди вже майже відвикли від звуків стрілянини. Знову взялися за городи. Над рядами огірків на стіні Оксаниного будинку замазані цементом сліди від куль та осколків. Юля була більш-менш тихо, зараз опять почала. Прилітає сюди кожен день і по кілька разів. В ніч на 7 серпня безпілотник ОБСЄ зафіксував колони КАМАЗів, що мчать із Росії до України. Кордон вони перетнули на окупованій ділянці. Що у фурах – невідомо. Але щойно вони прибули, бойовики почали гатити інтенсивніше і більшими калібрами. Міномети працювали навіть на тих напрямках, де тривалий час панувало затища. Ймовірно, бойовикам підвезли боєприпаси. Це у них там осеті висять, відсюди переміщення в ліву сторону, там звук техніки. То ли вигружають, то ли загружають, то ли копають, там непонятно, не видно. Противник всюди проводить ротацію, переконані піхотинці. Дедалі частіше вони помічають людей без форми, тому вогонь не відкривають. Голий торс, без оружия, без засобів захисту, тобто ми не знаємо, наше це, не наше, відкривати вогонь по людям, які без засобів захисту і без зброї, ми не можемо. Можуть бути пленні, можуть бути громадські люди. Хаотичним вогнем бойовики провокують наших військових. Чекають відповіді, щоб підставити їх під приціл снайпера. Снайпер перезаряджається, працюють плотні пулемети. Поки відпрацювали пулемети, починає працювати знову снайпер, пулемети перезаряджаються. Під час таких обстрілів за минулий тиждень на фронті загинули троє наших бійців. І якщо вогонь із піхотного озброєння армійцям є чим придушити, то мінометні розрахунки дістати з дозволеної зброї складно. Одна точка є за мостом, у них, по ідеї, а вторая точка є по прямой за бугром. Переїхати так швидко вони не могли, там просто ми б замітили, якщо ми переїхали. Значить, виходить, що два було б мінометів. Бойовики щодня дедалі більше розширюють географію мінометних атак. Снаряди розриваються і на Луганському, і на Донецькому напрямках. На Приморському ж на вогневі позиції вивели 120-й калібр. Юлія Касян, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал Інтер. Столичні поліцейські вилучили відео з камер спостереження, які зафіксували пограбування ювелірної крамниці. Правоохоронці направили речові докази на експертизу, порушили кримінальне провадження і оголосили план перехоплення. Напад стався напередодні ввечері біля станції метро Нивки. Троє невідомих у масках увірвалися до магазину, застрелили охоронця, забрали коштовності і втекли на темно-синьому «Пежо». Згодом цю автівку поліцейські знайшли спаленою у центрі міста на території гаражного кооперативу. Всередині були коробки з-під прикрас і зброя. 13 українців постраждали в ДТП в Угорщині. Одна людина в комі. У водія угорця значні травми. Аварія сталася на трасі в області Новгород. Автобус з пасажирами, що поверталися з Угорщини в Україну, з'їхав з дороги і перекинувся. Потерпілих шпиталізували. До рятувальної операції залучили 4 гелікоптери. Причини ДТП з'ясовують. По головній дорозі номер 2 курсував мікроавтобус. Біля повороту в бік міста Ноутінч за невставлених досі обставин він злетів у кювет і перекинувся. Постраждали 14 людей.
Бійкою, затриманнями і кримінальною справою закінчилися нелегальні нічні перегони у Рівному. Усе відбувалося на паркувальному майданчику одного з торговельних центрів, які вподобали місцеві дрифтери. Про все докладніше розкажуть наші кореспонденти. Ось вони, нічні розваги рівненських дрифтерів. І в будні, і в вихідні паркувальна зона одного з торгових центрів перетворюється на майданчик для перегонів. Раніше там приїжджали хлопці на «Жигуля» і стояли собі, спілкувалися. Ніхто не крутив, ніхто нічого. Потім це все переростало все більше. З'являлись більше люди, які розуміють, що їм нічого за це не буде. Мешканці сусідніх будинків, скажуть, втомилися від реву моторів і скрипу гальм. Навіть без глушителя ганяти невозможно. А тут же в основному будинку одні пенсіонери. А хочуть при цьому це саме. При такій погоді вікна пооткривають, балкони пооткривають. І щоб свіже повітря зайшло, хоч поспати нормально. Субота, 11 серпня, на парковці біля торгового центру, крім автогонців, жителі найближчих будинків. Просять дрифтерів не шуміти. Поліція бере територію в оточення. Спочатку все мирно. Та ось на парковку проривається бус. Кілька віражів і поліція поривається зупинити дрифтера. Той таранить поліцейський «Пріус» і продовжує рух уже із копом на капоті. На парковці з'являється близько сотні невідомих у балаклавах. Битами вони розтрощили два припарковані автомобілі, розповідають очевидці. Хто ці люди, досі невідомо ні дрифтерам, ні поліцейським. Постраждали автомобілі людей, які взагалі не мають відношення ні до дрифту, ні до якихось нелегальних змагань чи то якби зборів. У копів теж втрати. Два розбитих «Пріуси» і троє травмованих патрульних. В нас є одна затримана особа, яка чинила опір працівникам поліції, яка пошкодила, протаранила поліцейське авто. Відповідно, щодо нього порушено кримінальне провадження, погроза або насильство працівнику правоохоронного органу. Також в результаті цих всіх дій був складений один адмінматеріал. Перегони незаконні, нагадують дрифтерам у поліції. І обіцяють. Вже неодноразово складалися адміністративні матеріали. На майбутнє буде набагато більш жорсткіше і комплексне реагування. Таких ситуацій не було б, якби у автогонців був майданчик для тренувань, нарікають любителі екстриму. Та поки що спеціального треку для перегонів немає. І місцеві сподіваються, що поліція таки вгамує дрифтерів. Юлія Касян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівне. У Румунії третій день поспіль вщухають масові протести. Напередодні під будівлею уряду в Бухаресті зібралися близько 15 тисяч мітингарів. Частина з них встановили на площі намети і там ночуватимуть. Люди звинувачують владу у корупції, вимагають відставки уряду соціал-демократичної партії на чолі з прем'єркою Віорікою Денчеле. Нагадаю, перший день виступів минулої п'ятниці поліція застосувала проти демонстрантів сльозогінний газ і водомети. Постраждало близько 500 осіб. На вимогу президента Генпрокуратура Румунії відкрила справу щодо неправомірних дій поліції під час акції протесту. Півсотні людей загинули внаслідок вибуху складу боєприпасів у місті Сармада сирійської провінції Ідліб. Серед них щонайменше 12 дітей. Приміщення належало нелегальним торгівцям зброєю. Чому рвонуло, наразі невідомо. На момент вибуху у будівлі було велелюдно. Число жертв продовжує зростати. Десятки залишаються під завалами. Руїни розбирають екскаватори. Більшість загиблих – члени сімей повстанців, які знайшли прихисток в Ідлібі після вигнання з регіонів, захоплених урядовими військами. Ідліб – єдиний регіон у Сирії, який досі контролюють повстанці. Північна та Південна Кореї проведуть двосторонній саміт на найвищому рівні вже у вересні. Про це заявили представники двох держав після переговорів у прикордонному місті Пханмунджом. Точну дату зустрічі поки що не призначили. Та відомо, що вона відбудеться у Пхеньяні. Участь у ній візьмуть лідери обох країн. Які саме питання винесуть на саміт, члени делегації не уточнили.
6 нових лісових пожеж спалахнули у США минулими вихідними. Зараз по країні близько 100 осередків займання. Горить територія площею понад 6 сотень гектарів. З вогнем борються 30 тисяч пожежників. Це і рятувальники з Австралії та Нової Зеландії. Найбільше палає в Каліфорнії. Нинішнє займання там наймасштабніше в історії. Нові лісові пожежі в канадській провінції Британська Колумбія. Через удари блискавок там виникло понад 140 нових осередків займань. Вогонь охопив більше як 3 тисячі гектарів лісу. Пожежі у провінції тривають з липня. Загасити полум'я заважають сильний вітер і суха погода. Місцева влада оголосила в регіоні надзвичайний стан. Про жертв не повідомляють. У Німеччині перекинувся екскурсійний трактор. Травмовані 27 людей, з них майже половина – діти. Шестеро постраждалих у тяжкому стані. За попередніми даними, трактор з причепом під час повороту вилетів з проїжджої частини. Тракторний тур – частина місцевого атракціону «Кукурудзяний лабіринт». Він має найбільшу популярність серед туристів. Торік його відвідали понад 20 тисяч осіб. Такі катання називають пародією на американські гірки. У французькій комуні Сет загальне визнання дістало вино блакитного кольору. Розробники запевняють, що виготовляють його лише з натуральних складників. Що саме надає напою такий незвичний колір – дивіться далі. У французькій комуні Сет з'явився новий вид вина – блакитного кольору. Навіть не скажу вам, як воно смакує краще – як біле чи як рожеве, але приємне, дуже незвичне, складно описати. Щось мені воно нагадує якийсь фрукт. Може, це навіть смак дитинства, щось схоже. Я б сказав, червоний фрукт, вишня, малина. Це блакитне вино з південної частини іспанської Альмерії закупив французький підприємець Рене Лебейл. Його виготовляють за спеціальним рецептом. Вино на 100% виготовлене з винограду сорту Шардоне разом із червоними шкірками. У них є природний пігмент – атоціанін. Фільтруючи напій, ви отримуєте блакитне вино. Загалом у підприємця 35 тисяч пляшок цього напою. За одну просить 12 євро. Планую продати всі за 2 місяці, адже вже зараз у ресторанах на узбережжі комуни Сет ажіотаж. Ми замовили дуже багато пляшок блакитного вина за останні 2 чи 3 тижні. Не можу назвати точної цифри, але ми замовляємо його щодня. Серед відвідувачів на нього неабиякий попит. Крім цього, Лебейл отримує замовлення на блакитне вино з усієї Франції, Бельгії та Німеччини. Без сумнівів, блакитний відтепер – новий колір вина. Попри те, що, за словами виноробів, його виготовляють з натурального пігменту, на мою думку, таке вино вимагає певних технологій. Ви можете виготовити вино, яке захочете – оранжеве, зелене. Нинішні технології не обмежені. В Іспанії блакитне вино виготовляють не вперше. 2 роки тому місцевий стартап розробив схожий напій. Проте він мав короткий термін зберігання. Вино ж, яке продає Рене, може зберігатися значно довше. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Нова принада для туристів з'явилася в Німеччині. На річці Рейн поблизу міста Клеве через обміління назовні виткнулися рештки корабля, який затонув 123 роки тому. Це одне із 7 суден, що тоді привозили динаміт з Нідерландів. Через вибух корабель пішов на дно. Бачите старовинну пам'ятку, на берег Рейну приходять і місцеві, і мандрівники. Добре, що з'явилася така нагода побачити цей корабель. Ми живемо за 15 кілометрів звідси. Спеціально приїхали, щоб на це подивитися. Це ж частина історії. Немає дріб'язку на милостиню, можна карткою. Безхатченки в Оксфорді переходять на новий рівень жебрацтва – безготівковий розрахунок. Це експеримент доброчинної організації. Як він працює, з'ясовували наші британські кореспонденти. Це Террі. Він жебракує на вулицях Оксфорда вже кілька років. Останнім часом люди дедалі частіше проходять повз. Просто немає дрібних грошей. Готівкою в Британії сьогодні майже ніхто не розраховується. Але тепер охочі допомогти Террі можуть зробити це навіть без монет у кишені. Лише відсканувавши його QR-код камерою мобільного телефону. І одразу ж отримати інформацію про Террі. Тривалий час я працював вантажником, але кілька років тому стосунки з моєю партнеркою зіпсувалися. Ситуація ускладнилася, і я опинився на вулиці. Дуже хочу повернутися до стабільного життя.
Та не все так просто. Безхатченкам допомагають заробляти більше, але самі вони не зможуть розпоряджатися пожертвами. Соцпрацівники благодійної організації спочатку визначають мету збору грошей, а потім переказують зібрану суму конкретно на цю мету. В Оксфорді особливо гостро стоїть проблема з безпритульними. І безготівкове подання можуть дати їм стимул збирати гроші на конкретні цілі, як от освітні курси, перекваліфікацію, купівлю спецодягу для роботи. Террі, наприклад, хоче зібрати 130 фунтів. Вони підуть на оформлення документів, щоб почати пошуки роботи. Багато людей не жертвують. Вони впевнені, що гроші підуть на наркотики чи алкоголь. Але тепер ситуація зміниться. Гроші йтимуть через соцпрацівника і можна буде простежити, на що вони витрачені. Поки що це пілотний проєкт. В ньому беруть участь лише двоє безхатченок. У разі успішного результату система охопить більше людей, які ночують на вулиці. А число таких у Британії щороку зростає. На сьогодні це близько 300 тисяч, тобто кожен 200-й житель. Магда Кривя, Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, телеканал Інтер. На Волині іноземні волонтери допомагають відновлювати музей історії сільського господарства. До обіду працюють, а потім вирушають на екскурсії. І так знайомляться з культурою та побутом краю. Фарбують ці стовпи першим шаром, потім наноситимуть ще другий. Яна Козубська приїхала з Німеччини. Щороку на канікулах дівчина працює волонтером, захопилась малярством. Я ніколи не мала досвіду в цьому ремеслі, тому мене це захоплює. Дуже сподіваюся, цей музей – це чудова нагода – ознайомитися з сільською архітектурою України. А волонтери зі Словаччини та Франції укріплюють основи опер-брами. Антуан це монтує, а Віктор підмуровує бетонні плити. Робота цікава, але маєш бути фізично підготовленим. Потрібно вміти працювати з цементом, обліцювальним каменем, аби потім споруда гарно виглядала. Восьмеро людей, які приїхали з Німеччини, Франції, Туреччини, Мексики, Чехії та Словаччини, реставрують Волинський музей «Скансен». Каже, для них ця робота ще й пізнавальна, адже тут столітні хати, господарські споруди, млин та інші будівлі посеред дендропарку відтворюють давнє українське село. Я бачила старі будинки в багатьох країнах, але таких автентичних, як тут, ніде і ніколи. Вражає, що тут жили по 10 людей і спали на підлозі. Мені подобається цей музей. У Франції в нас є кількасотлітні руїни, які вважають історичними пам'ятками. Але аналогів такого музею немає. Волонтерська місія у Волинському скансені працює вже другий рік. Інвесторів музей немає, тому допомозі благодійників тут раді. Музей не фінансується, а лише дотується обласною радою на 1/3 наших потреб. Нашими силами ми не зможемо справитись. Коли в музеї скансени у Польщі є 26, у нас є 7. І там працює в такому музеї, як у Любліні, 78, а в нас працює лише 12. Координує роботу волонтерів подружжя Валерій та Галина. Саме за їхнього сприяння і почав працювати волонтерський табір. Зараз особливого ажіотажу до України немає. Ви знаєте, якщо минулі роки, там років 10-15 тому, до нас приїжджало 100 і більше волонтерів в різні табори, в різні регіони України, то зараз дуже мало подається заявок. Волонтери пробули на Волині 2 тижні. Побілили, пофарбували, прибрали територію музею. А ще побували на безліч екскурсій та майстер-класів. Зокрема, навчилися ліпити вареники. Адже ця традиційна українська страва їм сподобалася найбільше. Магда Кривяс, Олександра Фітісова, Андрій Гнатюк, Волинська область, телеканал Інтер. Бебі-бум у Васильівському зоопарку на Запоріжжі. Днями там народилося 4 левенят і стільки ж перських леопардів. Хто і як доглядає родину котячих, розкажуть наші кореспонденти. Щоб нагодувати цих прутких кошенят, у господаря зоопарку в прямому сенсі не вистачає рук. За пляшку з молоком тут не дитяча боротьба. Ось це вже хищники з першого дня народження. Вони вже друг другу розцарапали мордильник. Вони вже кожен із них зараз хоче з ким-то подратися за їду. Утім, коли маленький хижак ситий, він значно поступливіший, каже Олександр. Для того, щоб вони були більш соціальними, їх можна викормлювати самим. Тобто 3 тижні їх кормила мама, і от уже тиждень кормимо ми. Ну, слово «кормимо» – це так, видите, з боями відбувається. Ці перські леопарди – не єдине поповнення в зоопарку. На грудному вигодовуванні зараз 4 левенят. Вдача в них спокійна, можна і на руках потримати, і погладити, але недовго. Ну от реально 2,5-3 місяці – це просто маленька катастрофа становиться. Вони не розуміють, що вони великі царапучі пригають на голову, там царапаються, кусаються. В общем, становиться вже чим-то неуправляємим і страшним. А поки, звісно, няшечка.
Олександр Пелешенко та його центр реабілітації диких тварин прославився 7 років тому. Тоді, в серпні 2011-го, він на місяць пішов жити в клітку до хижаків і прийняв пологи у Левиці. Світає крана, смотри, смотри, як вони. Лише в цьому зоопарку народилося вже понад 60 левів, а крім них ще десятки інших хижаків. Вихованці з Васильівки живуть у Туреччині, Ірані, Арабських Еміратах, Франції. Можливо, Україну покине і це левеня, коли підросте. А поки що йому потрібен ретельний догляд, наприклад, щоденний педикюр. І от він, от так от, акуратненько, ми йому подтачуємо. Звісно ж, йому не дуже подобається. Ему хочется бегать, а тут такие процедуры, как у всех маленьких деток, это не в плане, да? Із дня на день у Васильівському зоопарку буде нове поповнення. Приплоду чекає ще одна пара левів. Магда Краєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер. Запашні польові квіти, яблука з медом. Напередодні у столиці відзначали маковія. Наша Катерина Сривкова довідалась, які трави треба збирати для обрядових букетів і як виготовляли мед 1000 років тому. Перший урожай приносити Богові і тільки після цього споживати самим. Витоки традиції святити мед на маковія саме у цій давній настанові. Тисячоліттями мед утримували бортництвом. Замість вуликів використовували борті. Робили їх зі стовбурів сухих дерев, переважно сосен. У таких бортях селили бджіл ще за часів Київської Русі. Красти з них мед було тяжким злочином. За це стягували штраф більше, ніж ціна коня. А за знищення бортів могли навіть засудити до смертної кари. Готові борті підвішували на дерева на висоті 10-12 метрів. Щоразу збираючи мед, пасічник ризикував життям. Мед був одним з найцінніших продуктів торгівлі в період Київської Русі. Це мед, віск та хутро. Ліс без бортів цінувався і коштував набагато менше, ніж з бортями, оскільки до появи цукру це був єдиний солодкий продукт, який могли собі дозволити люди. Але він був дуже дорогий, тому лише багаті люди, пасічники і знать могла собі дозволити їсти цей мед. Ще одна традиція свята медового спасу – обрядові букети маковійчиків із польових квітів та трав. Завершається літо, ми збираємо всі трави, ми показуємо, який урожай вийшов за все літо. Ну, мені здається, букети, які будуть рік стояти і нас радувати, це просто для душі, для людської, це така радість і для глазу. А на наступний рік ми його міняємо на новий. Це називається чабе. Ми теж покладемо. Материнка, чорнобривці, деревій, полинь. Кожна з рослин у букеті не лише має цілющі властивості, а й символізує певні народні прикмети. Зілля збирають різне, та є квіти, які обов'язково мають бути у кожному маковійчику. Чорнобривці, васильки і мак. А все решту там дуже різних квітів, дуже багато додавали, м'яту, любисток, всяке. Там, наприклад, рута продовжує, в народі вважається, довше дівочий вік молодий. А м'ята – це така старшої жінки, або щоб шлунок, живіт не болів. І клали біля образів, потім мили голову, якщо боліла, або дітям купіли робили, і теж якщо хворіла. Віряни східного обряду святкуватимуть маковія завтра. Тоді ж розпочнеться двотижневий піст – Спасівка. Катерина Сирюкова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. І на цьому поки що все. Більше новин вже ввечері, тож до зустрічі о 17:40. Легкого понеділка.